Працювали на іншій позиції і було чути, як вони тут навіть. Люди виснажуються, втомлюються, і дуже важливо давати людям емоційний заряд, емоційну таку підживку, бо люди чітко мають знати, за що вони воюють, чиї вони онуки, що ми нащадки українських козаків, бійців української повстанської армії. Насправді, що ми мирна, але водночас войовнича нація, коли на нас нападають.